19 вересня на календарі. Саме час підбити інформаційні підсумки доби, що минає. Мене звати Дарина Шафар. Впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Прибув евакуаційний потяг. Зустрічали українців. Безкоштовні вистави для школярів. Творча діяльність. Робочий візит голови Національної служби здоров'я України. Реалізація програми медичних гарантій. Європарламент закликає західних партнерів негайно зняти обмеження на удари України західною зброєю по РФ. Зазначається, що депутати підтримали резолюцію про продовження фінансової та військової підтримки України державами-членами ЄС на пленарному засіданні Європарламенту у Страсбурзі. Відповідний документ підтримали 425 депутатів, проти проголосував 131, утримались 63 депутати. Загалом голосували 619 європарламентарів. Крім цього, партнери повинні збільшувати постачання боєприпасів та озброєння, посилювати співпрацю у сфері протиповітряної оборони, а також негайно зняти обмеження на використання Україною західних систем озброєнь проти законних військових цілей на російській території, оскільки це перешкоджає здатності України реалізувати своє законне право на самооборону. ЄС надасть Україні 160 мільйонів євро на енергетичну підтримку перед зимовим періодом. Також Європейський Союз допоможе у відновленні енергетичних об'єктів, які забезпечують близько 15% потреб у споживанні електроенергії. Окрім цього, буде надано підтримку в імпорті електроенергії та інвестуванні в розвиток малої генерації. «Укрпошта» почала розсилати перші 6 тисяч повісток без участі ТЦК. У вівторок, 17 вересня, вперше відбувся централізований обмін повістками в електронному вигляді. З усіх ТЦК повістки, підписані електронними підписами їхніх начальників, автоматично надійшли до серверів «Укрпошти». Повістки, згенеровані реєстром військовозобов'язаних і підписані електронними підписами начальників територіальних центрів комплектування ЗСУ, про що свідчить спеціальний QR-код, були роздруковані «Укрпоштою» і тепер надсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних, рекомендованими поштовими відділеннями. Наявку до ТЦК надається 14 днів. Така повістка вважається врученою у разі отримання поштового відправлення особою, відмови отримати поштове відправлення, відсутності особи за адресою місця проживання, повідомленою цією особою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних, відсутності особи за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання. У разі неявки за повісткою передбачена адміністративна відповідальність. Верховна Рада провела закриту нараду з військовими щодо мобілізації до 25 років. Про це на брифінгу повідомив спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. За його словами, до кінця тижня буде наказ про зупинку мобілізації колишніх обмежено придатних до 25 років. Надалі парламентарі напрацюють законодавчі зміни для ротації та заміни вже мобілізованих з метою збереження боєздатності бригад. Результати моніторингу НСЗУ закладів охорони здоров'я Закарпаття презентували в Ужгороді. Для цього з робочим візитом прибули голова та представники Національної служби здоров'я України, очільниця Західного міжрегіонального департаменту служби. Долучилося керівництво та представники медзакладів краю. Йшлося про дотримання умов договору медустановами в межах програми медичних гарантій. Перевірку здійснювали двома способами – автоматично, тобто дистанційно аналізували записи в електронній системі. А також фактично за перше півріччя планово обстежили два заклади в регіоні. Про виявлені як позитивні тенденції, так і порушення і скарги пацієнтів під час аналітики детальніше в сюжеті. Аби представити результати моніторингу закладів охорони здоров'я Закарпаття, з робочим візитом в Ужгород прибула голова НСЗУ Наталія Гусак, також директорка Західного міжрегіонального департаменту Тетяна Кудик. Долучилися до заходу у Совиному гнізді представники охорони здоров'я та керівництво краю. Наша ціль – це забезпечення наших мешканців області вимушено переселених осіб якісною безкоштовною медичною допомогою, яка гарантована нам державою в межах програми медичних гарантій. Досить гарно працює, розвивається. Зараз в Закарпатській області з початку року було сплачено майже 4,5 мільярда гривень за надані послуги. Це надзвичайно показово. Затримок в цих оплатах нема. І це лише показує, що ми на правильному шляху.
Мета зустрічі – діалог з регіонами щодо якості надання медичних послуг. З 4 мільярдів гривень, запланованих для охорони здоров'я Закарпаття, 3 мільярди вже освоєно, каже голова НСЗУ. Однак ми розуміємо, що не всі ці кошти надходять до пацієнта у вигляді безоплатної медичної допомоги. Тому сьогодні буде розмова з керівниками медичних закладів, сьогодні буде серйозна розмова з їхніми засновниками, тобто це головами громад, міських голів, головою обласної ради, з точки зору того, що ми на даних покажемо, що порушуються, не виконуються договори з Національною службою здоров'я України в повному обсязі. З 27 скарг, що надійшли від закарпатських пацієнтів, 8 про вимагання грошей, каже Наталія Гусак. Тут у лідера хуські медичні заклади. Досить часто ми спостерігаємо зі скарг пацієнтів, що допомога не надається безоплатно. При цьому маніпулюють думкою закарпатців про те, що під час війни держава не забезпечує в повному обсязі фінансування, що Національна служба здоров'я України не виконує там свої зобов'язання, чи там тарифи є занизькі. Однак ми будемо розбивати в цифрах ці міфи, тому що коштів і на рахунках закладів, і з тих, які ми перераховуємо, їх є більше, ніж достатньо. Стрімке зростання середніх заробітних плат у сфері охорони здоров'я як керівників, так і працівників закладів – ще один висновок моніторингу НСЗУ. Середня заробітна плата керівника медичного закладу в вашому регіоні становить вже більше 50 тисяч. Це середнє. При цьому ми спостерігаємо, що в декількох ваших центрах, медичних закладах середня зарплата керівника складає більше 100 тисяч гривень. Середні заробітні плати лікарів, вони теж є вищі 25 тисяч гривень, і це є достатніми. При цьому онкоцентр і ряд інших ваших закладів, вони мають середні зарплати лікарів понад 40 тисяч. Тобто я тут хотіла б акцентувати для людей, тому що ми, коли спілкуємося з пацієнтами, коли кажемо за їхні подяки, зазвичай морально їх давить, що бідні лікарі їх не дофінансовують, зарплати маленькі і все інше. Насправді цей міф ми теж хотіли б сьогодні розвіяти. Щодо якості надання медичних послуг, Наталія Гусак каже, є речі, які вимагають відповідного реагування. Не дотримуються, наприклад, елементарних правил інфекційного контролю, не дотримуються протоколів. Також ми провели цьогоріч 2 моніторинги виконання умов договорів. І, наприклад, Ужгородський перинатальний центр, міський пологовий, так він у вас називається, міський пологовий, він буде віддавати кошти Національній службі здоров'я України, тому що ми зафіксували, що в них немає базового медичного обладнання для того, щоб надавати якісну медичну послугу. Як працює обладнання на користь пацієнтів, у які вкладені значні інвестиції протягом останніх років з боку держави, далі пряма мова. Для того, щоб з'явилися сучасні рентгени. Однак ми спостерігаємо, що це обладнання або не працює на повну потужність, або, що гірше, працює за кишеню, відповідно, за кошти з кишені пацієнтів. І це абсолютно ситуація, яка нас не влаштовує. Ми розуміємо, що впливати на фінансово-господарську діяльність не може ні Національна служба здоров'я України, ні Міністерство охорони здоров'я, але одночасно точно впливати можуть засновники. Голови громад, міські голови мають зрозуміти сьогодні нашу правду, почути про те, що фінансування є і фінансування має йти виключно на їхніх людей. Діагностика, лікарські засоби також для пацієнтів повинні бути безоплатними. На це звернули увагу фахівці під час моніторингу. Також, аби дотримувалися маршрути при інсультах та інфарктах. Ми закуповуємо цю послугу за пріоритетним напрямком. Там є достатньо ринковий і достатній для покриття всіх витрат тариф. І в цьому випадку ми вимагаємо повного виконання договірних зобов'язань. Це і цілодобове КТ, це і застосування тромболітичної терапії і ряд інших. Я можу сказати, що, до прикладу, заклади вашої області дотримуються відсотку надання, середнього відсотку надання тромболітичної терапії. Це позитивно, тому що це дає можливість людині, яка має випадок інсульту, найбільш швидким методом прийти в повне відчуття життя. Найбільше проблем виявили у пологових відділеннях. Тут не дотримувалися протоколів та стандартів, зауважує очільниця НСЗУ.
області зростає кількість кесаревих розтинів. Ми розуміємо, чому це відбувається, тому що ми платимо як за кесаревий розтин, так і за природні пологи в одній сумі. Однак ми розуміємо, що з кишені пацієнток беруть великі гроші, при цьому не виконуючи протокол, тому що такі відсотки кесаревих розтинів, вони недопустимі в діяльності медичних працівників. Нагадаємо, минулого року у фокусі моніторингу НСЗУ були доступні ліки. Завдяки діалогу з представниками охорони здоров'я краю та обласною владою вдалося покращити ситуацію, також додала Наталія Гусак. І резюмує, загалом у цій сфері проблеми у всіх регіонах однакові, і над цим треба працювати. Суддя Вищого антикорупційного суду України задовольнив клопотання сторони обвинувачення та оголосив державний та міжнародний розшук нардепа від «Слуги народу» Андрія Одарченка. Його підозрюють у спробі підкупу екс-голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Найєма. Оскільки раніше Одарченко вийшов під заставу в 15 мільйонів гривень і здав закордонні паспорти, прокурорка поставила питання щодо стягнення цієї застави в дохід держави та зміну запобіжного заходу на тримання під вартою. Парламент проголосував за звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступника Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки та члена комітету. Виникла необхідність провести зміни у складі комітетів Верховної Ради України, відповідно до побажань народних депутатів України, інтересів держави та відповідно до вимог суспільства. Йдеться у пояснювальній записці, яку підписав Арахамія. В свою чергу Мар'яна Безугла опублікувала заяву на ім'я спікера Руслана Стефанчука, де йдеться про прохання перевести її до іншого комітету. Рада ухвалила нову постанову про зміну назв 328 населених пунктів, повідомляють у Верховній Раді. Але з попереднього варіанту, який вчора провалили, вилучили 6 населених пунктів. Перейменовуються назви, присвячені, зокрема, московським діячам – Пушкіно, Мічуріна, Максима Горького, Кутузівка, Суворове, Некрасове тощо. Також серед пропозицій перейменування багато назв, пов'язаних з радянськими святами або символікою. 1 травня, Першотравенка, Первомайське, Першотравневе, Першотравенськ, Маївська тощо. Рада підтримала перейменування 6 населених пунктів на Закарпатті. Село Пушкіно Берегівського району перейменували на село Міжлісне. Село Печера Тячівського району на село Печера. Село Кибляри Ужгородського району на село Киблярі. Село Чертеж Ужгородського району на село Чертіж. Вже 10-й. У Мукачево прибув евакуаційний потяг з Донеччини. Українців зустріли волонтери, рятувальники, поліцейські та представники органів влади. Всього до Закарпаття евакуювалося 45 осіб, більшу частину яких складають діти та люди з обмеженими можливостями. Зустрічали наших співвітчизників і мої колеги. Вже 10-й. До Мукачева прибуває черговий евакуаційний потяг з Донеччини. На перон виходять українці. Уезжали под обстрелами, ели, сумки вынесли. А так все хорошо. Стекла уже разбиты. Страшно. Сегодня тоже ночью был сильный обстрел. Тяжело, но спасибо, все хорошо вообще. И в поезде хорошо, и там мы поместили, и все. Спасибо огромное вообще. Пані Людмила евакуювалася з Константинівки. Щойно зійшла з потяга та каже, що ця торбинка – єдине, що нагадує про колишнє життя. Встигла взяти з собою лише речі першої необхідності, адже доводилося збиратися швидко. Не дуже безпечно, у нас як квест. Виходиш з свого жилья, вернись живим. І в своєму домі небезпечно, і виходити на вулицю небезпечно, і дом вже розрушений. Уже как-то ничего, самое необходимое. Ребенку учиться, компьютер и такие вещи теплые. Больше ничего мы не могли взять. Вам благодарны. А це пані Христина. Жінка каже, у рідному місті ситуація напружена. Через постійні обстріли залишатися вдома не могла. Тому разом з родиною приїхала у безпечний регіон. Ну, я вообще с Торецком. Там ничего не осталось, все сгорело. Еще с собой привезли. Вещи, животных, то что осталось. Всього з евакуаційного потягу зійшли 45 осіб. Більша частина – діти та люди з обмеженими можливостями.
Це вже шоста черга людей, які прибувають з Донецької області. Прибувають за рішенням координаційного штабу під керівництвом віце-прем'єра України. Було прийнято рішення перемістити людей з Донецької області, з Закарпатської області. Значить, прибувають порядка 45 чоловік, із них 20 дітей прибувають сюди. Ми підготували місця в Рахівському і в Хуському районі. Там підготовлені нормальні місця для їхнього проживання. Відповідно, є групи соціальних служб, психологи, які будуть працювати з даними людьми, щоб вони нормально пройшли курс адаптації і нормально обустроїли в своїх місцях. Дякуємо громадам, які забезпечать їм сьогодні гарячі обіди, допоможуть з продуктами, забезпечують з завтрашнього дня, починаючи прихід всіх необхідних служб, сімейного лікаря, соціальних служб, які повинні облікувати людей, забезпечити надання їм всіх послуг. Школа, дитячий садочок, державні допомоги, все, що належить цим людям, буде забезпечено. Зустрічають евакуйованих українців представники влади, волонтерські організації, надзвичайники, бригада швидкої допомоги. Допомагають з речима та надають необхідну підтримку. Звичайно ж, ми рятувальники, тож не можемо залишатись осторонь людської біди. Зустрічаємо, допомагаємо з речами. Якщо є маломобільні групи населення, то допомагаємо їм. Наші психологи працюють з дітьми або з людьми похилого віку, адже саме вони є вразливою групою населення, які зазвичай переживають. Для них цей переїзд є найбільш травматичним. Гуманітарна місія «Проліска» на сьогодні буде відвозити евакуйованих до місця проживання, місця тимчасового проживання ВПО. Це в Закарпатській області. Будемо вести 9 осіб, це 3 сім'ї, з них троє діток будуть. Співпрацюємо з Закарпатською ОДА, за що їм також дуже вдячні. Розселяти будемо за допомогою співпраці з Закарпатською ОДА в селищі Зденєво. Це буде місце тимчасового проживання ВПО. Подбали й про комфортне та безпечне переміщення евакуйованих до центрів компактного проживання. Розмістять українців у Жданіївській громаді. На Закарпатті стартувало будівництво першого в нашому краї заводу з виробництва лікарських препаратів з плазми крові людини. Підприємство займається виготовленням рецептурних препаратів, які необхідні при серйозних травмах, опіках, зокрема військовим пацієнтам із імунними захворюваннями, гемофілією тощо. Завершити будівництво планують до кінця 2025 року. На виробництві та в адміністративній частині підприємства зможуть працевлаштувати близько сотні людей. Згідно з проєктом, підприємство в Ужгороді виготовлятиме 1,5 мільйона літрів плазми на рік, а отже буде найпотужнішим в Україні. У пункті пропуску Чоп-Захонь, що на українсько-угорському кордоні, впродовж 2 тижнів, з 23 вересня до 6 жовтня, частково буде ускладнений рух транспорту в напрямку виїзду з України. Там зауважили, що рух транспорту буде ускладнений у зв'язку з проведенням ремонту дорожнього покриття у зоні митного контролю пункту пропуску. Вантажівки рухатимуться лише 2 смугами з 5 наявних. До уваги жителів Ужгорода. Стартувала видача пільгових транспортних карток «Муніципальна картка Ужгородця». Аби її отримати у ЦНАПі, обладнали 2 робочі місця з фахівцями. Прийом ведеться виключно за попереднім записом. Як іде процес, бачила Ірина Ковальчук. Муніципальні картки Ужгородця відтепер доступні пільговикам обласного центру Закарпаття. З 19 вересня стартувала їх видача. Все в електронному варіанті, дуже зручно. Всі дані записуються на цю карточку, згідно тих даних, які вносяться в базу даних. І, в принципі, думаю, ужгородцям буде зручніше так. Скільки процедури тривають? До 10 хвилин. 2 робочих місця виділили і обладнали під цей проєкт. Одне – у 105-му кабінеті на першому поверсі міської ради, друге – безпосередньо у ЦНАПі. Залучили й фахівців. Для того, щоб видавати електронні квитки, у нас в наявності є планшет з встановленим відповідним програмним забезпеченням, є принтер, який безпосередньо друкує квитки, і є засіб NFS, який здійснює електронний запис даних квитка на безпосередньо пластикову карточку.
Наразі процедура триватиме до 20 хвилин, оскільки ми тільки розпочинаємо. Людина приходить до нас за попереднім записом на певну годину, подає паспорт свій з пропискою Жгородською, код і документ, що підтверджує право на пільгу відповідно до переліку. Ми вносимо дані в електронний реєстр. Якщо людина не реєструвалася, то повністю фотографуємо всі документи, все подається в електронному вигляді і надалі видруковується одразу шкафка, одразу записується і одразу видається. Якщо людина попередньо реєструвалася, то процедура проходитиме удвічі швидше. Це є картка для права пільгового проїзду у транспорті міста, в громадському транспорті міста. Картка наразі видається тільки тим учасникам, тільки тим громадянам, які мають право на пільговий проїзд у транспорті. Причому видається як тим, котрі були раніше вже зареєстровані, так і тим, які сьогодні прийшли вперше. Наразі процес вже технічно вдосконалений. Людині не потрібно очікувати, записуватися ще раз, приходити за карткою. Такі картки доступні, крім містян, зареєстрованих в місті Ужгород, також внутрішньопереміщеним особам, які мають ужгородську реєстрацію. 8 тисяч пільговиків зареєстровано, і ще нам треба буде в зв'язку з внутрішньопереміщеними особами біля 25-27 тисяч ще дореєструвати. Тобто в порядку 40 тисяч є людей в місті Ужгород, крім школярів, які мають право на пільговий проїзд. Проїзд по пільговим картам повноцінно запрацює тільки з початку 25-го року, тільки на автобусах, які є в розпорядженні комунального підприємства Ужгородський муніципальний транспорт Ужгородської міської ради. По школярям майже всі школярі вже є зареєстровані в тій базі даних, яку ми починали ще до війни. З наступного тижня ми починаємо процес інтеграції цієї бази даних в нову. Школярям буде трошки простіше, бо їм уже видрукують ці картки. Понад 17 тисяч школярів отримують пільгову муніципальну картку Ужгородця. Це буде зроблено автоматично і централізовано, йти у ЦНАП не потрібно. Ця картка, до слова, буде одночасно виконувати функції учнівського квитка. Тобто не треба буде додатково друкувати учнівський квиток. Обладнання для валідації даних карток буде встановлено на транспорті комунального підприємства нашого вже в наступному місяці. Але повноцінний облік, тобто до кінця року ми тестуємо у тестовому режимі, люди будуть приходити, обліковуватися, ми будемо на це дивитися. Але ніхто не заборонить до кінця цього року людині проїзд, якщо вони випадково не мають цієї пільгової карти. Тобто на комунальних автобусах плануємо забороняти проїзд без наявності картки тільки з 2025 року. Василь Пензеник каже, очікується поставка нової партії автобусів, що поповнить парк муніципального транспорту. Тому частка приватних перевізників у місті наступного року складатиме плюс-мінус 25%. Їх буде залучено до проєкту «Транспортна картка Ужгородця» з другої половини наступного року. На Закарпатті затримано 4 молодих чоловіків віком від 21 до 29 років за підозрою у хуліганстві. Підозрювані, маючи неприязні стосунки з 49-річним власником магазину, влаштували погром у його закладі, пошкодивши майно та побивши відвідувача, який намагався їх зупинити. Чергові екстремальні пологи закарпатські медики приймали 20-річної жінки в центрі Виноградова. Як розповідають, в Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги у 20-річної жінки вже другі пологи. Перейми почалися ще годину тому і зараз тривали кожні 2 хвилини. Ми обережно перенесли жінку в авто і рушили до медзакладу. Але не встигли проїхати і 100 метрів, як на перехресті біля православної церкви в центрі Виноградова довелося терміново зупинятися. Маляне стало чекати і разом з водієм ми прийняли новонародженого, розповідає фельдшер Богдан Довбак. Після всіх необхідних процедур мама та малюк були доставлені до Виноградівської лікарні. Шкільний медіаційний патруль запрацює в закладах освіти Мукачева. Головною метою стане стимулювання та розвиток медіаційного середовища задля протидії випадкам булінгу та насильства в навчальних закладах. Всі навчальні заклади, які приєднаються до проєкту, будуть надсилати своїх учнів на тренінг з підготовки медіаційних патрулів для активної участі в цьому заході. Детальніше про освітню ініціативу розкаже Габріела Іванчов. Протидія булінгу, забезпечення безпечного освітнього середовища та взаємоповаги серед учнів, а також налагоджений діалог з вчителями. Педагоги Мукачівської спеціалізованої школи номер 4 пройшли спеціальні курси у рамках програми «Медіаційний патруль». У липні місяці був проведений тренінг у рамках проєкту «Шкільний медіаційний патруль». Даний захід був проведений кандидатом психологічних наук Ольгою Сербовою.
Мета цього проєкту було виявлення, запобігання та протидія булінгу. Також цей процес навчання включав розгляд теоретичних питань булінгу, його види, його аспекти і також роботу з асоціативними картками. Дуже було гарною ідеєю показати нам документальний фільм «Булер», за допомогою якого ми могли подивитися реальні дії булера і людину, яку булять. Головною метою впровадження програми у закладі освіти стане стимулювання та розвиток медіаційного середовища задля протидії випадкам насильства у школах краю. Насправді ми пробуємо один з одним знайти якусь спільну мову. Якщо щось, то пояснюю їм. Тим більше, що працює в нас і психолог, і різні вчителі на кожному майже уроці, особливо я на уроці правознавства, пробую показати їм і донести, що таке добре, що таке погане. Найчастіше прояви булінгу фіксують між дітьми, що досягли підліткового віку. Вчителі систематично працюють з учнями, аби вкотре наголосити, до яких згубних наслідків може призвести насилля різкого характеру у колективі. Кожен раз їм нагадувати про булінг, так як це дуже тепер популярна тема серед підлітків, популярна тема для обговорення. Я стараюся їм кожного разу нагадувати, хто такий булер і людина, яку булять. Тобто вони вже в сьомому класі знають в своєму віці, як себе потрібно поводити, щоб не було ніяких конфліктів між ними. І я, як класний керівник, завжди готова їм подати руку на допомогу. Учні зізнаються, у їх класах булінгу не місце, тому з повагою відносяться один до одного. Головне, кажуть школярі, це зберігати дружні відносини. Вчителі зі свого боку сприяють творчим проявам своїх вихованців та налагоджують з ними конструктивний діалог. Ця образа може в нього надовго залишитися в серці, в душі, і він може цього не забути. Тобто це буде психологічна травма. Булінг для мене – це дуже погане слово, тому що я не уявляю, як це бути з булінгом, як це коли тебе ображають. Наша дружба. І те, що ми знаємо друг друга і знаємо, що відповідати, як подержати. Ми розуміємо, що психіка людини має бути в нормальному стані, тому дбаємо один про одного. Після запуску практичної частини всі навчальні заклади, які приєднаються до проєкту «Медіаційний патруль», будуть відправляти своїх учнів на тренінг з підготовки медіаційних патрулів для активної участі в цьому заході. Рідні через соцмережі звернулися за допомогою у пошуках Марини Уральської, яка 17 вересня вийшла з дому в Боздоський парк та не повернулася. Останній раз камера фіксувала біля торговельного центру «Епіцентр». Самостійні пошуки результату не дали. До пошуків залучені і правоохоронці. Якщо хтось володіє будь-якою інформацією, будь ласка, телефонуйте за номером 050-743-72-11 або на Viber за номером 095-33-93-528. Чоловік застряг на острівці посеред річки і не міг самостійно вибратися. 18 вересня до служби порятунку надійшло повідомлення з проханням про допомогу мукачівцю, який знесилений застряг на острівці посеред річки та не міг самостійно вибратися. За свідченнями очевидців, хлопець стрибнув з мосту у мікрорайоні Паланок. Як зазначають у ДСНС, потерпілого доставили на берег та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Попередньо у 28-річного мукачівця медики діагностували перелом тазу. Він знаходиться в реанімаційному відділенні. Правоохоронці встановлюють обставини перебування чоловіка у річці. Традиційно у Мукачівському драматичному театрі першокласники громади можуть безкоштовно відвідувати дитячі вистави. Цього року театральний сезон для маленьких глядачів відкривається фантастичною пригодою на дві дії під назвою «Прибулець». Наші журналісти поспілкувалися з малечею та розпитали про їх враження від вистави. Більше про культурну ініціативу вже в наступному сюжеті. Погасло світло. Юні глядачі затамували подих та на сцену виходять актори. Цього року театральний сезон для школярів відкривається фантастичною пригодою на дві дії під назвою «Прибулець». У
У Мукачівському драматичному театрі для першокласників ставлять безкоштовні вистави. Ця ініціатива вже стала доброю традицією. Першачки мають змогу не тільки зануритися у фантастичний світ казки, а й отримати перший досвід відвідування театру. Ідея проведення цих зустрічей, цих благодійних акцій належить не мені. Вона була започаткована в театрі і раніше. Отакий благодійний показ вистав для першокласників, а ми говоримо зараз не за першокласників лише міста, ми говоримо за першокласників всієї територіальної громади. Наше завдання – долучити їх до театру, показати їм, що таке театр і театральне мистецтво, спробувати їх в дальнішому протягом 9-11 років навчання в наших навчальних закладах, навчити їх сприймати літературу і класику, і сучасну, і українську, і зарубіжну, і через призму театру. Юні глядачі брали активну участь у виставі, співпереживали за героїв, раділи, підказували та отримували задоволення від дійства, що відбувалося на сцені. Про левенятко, про котика та й прибульця. Вони показували, як діда давав прибульцеві квітки. І він потім танцював. Мені дуже сподобалося, якщо прийду. Пізнання культури через призму театру – один з елементів освітньо-виховної роботи, що проводять батьки та вчителі. Привчають малечу до творчого відпочинку. Стараємося відвідувати дитячі вистави. Він і дорослу одну висадив на дві дії навіть, коли менший був, ще в садочок ходив. В принципі, він уже приучений в нас до театру. Я сама полюбляю сюди ходити, відпочивати. Це для нього цікаво. Сподобалося тобі? Так. Да. А про що була сьогоднішня вистава? Про кого? Про левенятка і про що там? Про кошенятка. Да, про кошенятка і про Луцяна. Актори кажуть, задоволенням грають для найменших глядачів. Нам дуже приємно, коли діти приходять до нас саме в театр, вони бачать цю чудову атмосферу, вони знайомляться і з акторами, і взагалі з театром, як він працює, що тут відбувається, вони стають співучасниками дії завжди з нами, дійсно слухають, і потім навіть після вистави ще намагаються щось зрозуміти, зробити для себе якісь висновки. Цьогоріч виставу «Прибульчик» покажуть для 1050 першокласників Мукачівської територіальної громади. Також щонеділі у драматичному театрі проходять вистави для діток, тому актори запрошують юних глядачів зануритися у чарівну атмосферу дійства на сцені. Нещодавно на львівському стадіоні «Юність» відбулися вирішальні поєдинки чемпіонату України з регбі серед дівчат 2010-2011 року народження. За нагороди боролися команди з Хмельницького, Києва, Одеси та Ужгорода. Наш край був представлений закарпатськими шарканнями. Ужгородські спортсменки зіграли 6 матчів, у яких зуміли вибороти одну перемогу та одну нічию. На жаль, в 4 інших двобоях закарпатки поступилися. Такі показники дозволили закарпатським шарканням посісти 3-те підсумкове місце. Чемпіоном стала команда з міста Хмельницький, а срібло здобула збірна Одеси. Відповідно, ДЮСШ-24 «Ельдорадо» Київ зайняв 4-ту позицію. Наділіть свої монетки суперсилою. Нацбанк України та Super Humans Center запрошують долучитися до благодійної акції Super Coins. Її мета – зібрати кошти для допомоги українським військовим, які постраждали внаслідок бойових дій. У межах акції по всій країні триватиме збір монет номіналами 10, 50 копійок та 1, 2, 5 і 10 гривень. Як долучитися до акції? Зберіть монети і принесіть їх у найближче відділення одного з банків-партнерів акції – Приватбанк, Ощадбанк, Пумп та перекажіть кошти на рахунок Super Humans Center. Акція триватиме до 29 листопада включно. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!